Тернополянину Богдану Покітку, військовослужбовцю 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, було 33 роки. На свій день народження, 16 січня, він отримав повістку, а через місяць, 16 лютого, загинув у боях на Донеччині, захищаючи Україну. У Домі печалі зібралися люди, які знали військовослужбовця. Серед них Ірина Складан. Богдана я знаю давно, з того часу, як він вчився в Галицькому коледжі, і один чудовий день він прийшов до мене в гурток, театральний гурток, як це не дивно. Зіграв багато цікавих ролей в гуртку, це при тому, що він вчився на журналістському відділенні. От. Він був надзвичайно різноплановою людиною. Він грав з хлопцями в футбол, він тусувався з рокерами, він ходив на концерти колорадосів наших. Згадувати Богдана можна тільки з посмішкою, розумієте? Наскільки це була тепла, хороша і світла людина, світлий, сонячний, як от сьогоднішній день. Після панахиди та прощання в Домі печалі похоронна колона вирушила до Алеї Слави на Миколинецькому кладовищі. У загиблого залишилася мама та старший брат. Тернополянин Роман Дуба скаже, знав Богдана Покітка з дитинства, разом вчилися в другій школі, разом грали щонеділі футбол. Він людина був просто від серця. Він якщо сказав, він то зробив. Він жив, як вам сказати, простим життям. Ні в кого нічого не просив. Він собі віддихав, собі, як має бути, працював, допомагав батькам. І то, що саме головне, то, що він грав завжди в футбол. Ми кожну неділю на Новому світі збиралися. Грали в футбол. Він був футболіст просто супер. Таких людей ж треба пошукати. Постійно усміхався. Як мені написали це, мене як струм вдарило, як Богдан. І ні з того, ні з цього 12 числа відправили його без підготовки, то що він автомат тільки розбирав, на місці стояв. То кожен може. Його не підготували нічого. Це треба, щоб ті люди, які його відправили, щоб відповідали по закону. Про те, що Богдан Покітко загинув на передовій через місяць після призову, розповіла його подруга Оксана Огородник у зверненні, яке опублікувала в соцмережах. 20 лютого через загибель військовослужбовця спецпрокуратура у військовій та оборонній сфері Західного регіону відкрила кримінальне провадження за статтею 425 Кримінального кодексу «Недбале ставлення до військової служби». Начальник обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Ігор Гусів розповів, за яких обставин Богдана Покітка перевели в зону бойових дій. Вже з початку року пішла така інформаційна війна, і йде певний зброс інформації, засобів масової інформації на рахунок роботи територіальних центрів комплектування, тому що збільшилась кількість оповіщення. І даний випадок, він теж вирваний був з контекста, тому що Богдан, він почав служити в роті охорони територіального центру міського комплектування, тобто він не був через 4 дні там відправлений. На даний час у нас відбулася перевірка оперативним командуванням «Захід», були представники сухопутних військ, представники прокуратури. Вони зібрали всі відповідні матеріали і на даний час ми чекаємо рішення по завершенню розслідування. 12 лютого був відправлений, причому по своєму власному бажанню він пішов в бойову частину. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.